Мощі одного із покровителів Європи відтепер будуть у Львові. Реліквії святого Бенедикта урочисто розмістили в монастирі сестер Бенедиктинок, що знаходиться у Солонці. 11 липня у свято Бенедикта з Нурсії, абата і покровителя Європи, у храмі при Бенедиктинському монастирі відбулася урочиста свята меса, яку очолив єпископ-помічник Кам'янець-Подільської діецезії Радослав Змітрович. Ще напередодні, в надвечір'я свята, єпископ очолив Бенедиктинську вечірню, молитву церкви разом із священниками, сестрами-монахинями різних конгрегацій та численними вірними, які спільно просили про перемогу і мир в Україні. У святкуванні взяли участь не лише вірні храму, але також нові мешканці монастиря, які знайшли у ньому тимчасовий прихисток, втікаючи від війни, а також біженці із парафії святого Яна Павла ІІ, які уже другий рік ідуть у паломництві до святого Бенедикта разом із отцем Григорієм Драусом. Смиренно просимо Тебе, побогослови і освяти цю статую, в якій будуть зберігатися його святі мощі. Цей неймовірний дар, що можемо свідомо переживати, що Бог говорить до нас, що входить в контакт з кожним з нас. І це сьогоднішнє слово Бога до нас є святий Бенедикт, його життя. Також історія, яку він переживав. Також історія, яка сьогодні, в якій ми беремо участь. Моліться, брати і сестри, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу Отцю Всемогутньому. Отже, всі незвичні дари Твоєї щедрості, одним голосом сонмами ангелів співаємо Тобі гімн слави, безустанно взиваючи. В єдності Святого Духа всяка честь і слава. Тіло про Христа.